Доброго здоров'я, шановні колеги. Добрий день, дорогі друзі. Я щиро здоровлю всіх, хто цієї весняної днини знайшов час і можливості доєднатися до нашої всеукраїнської інтернет-конференції спільно з проєктом «На урок». Як завжди, говоримо тільки про актуальні теми, піднімаємо тільки важливі питання і даємо розгорнуті розлоги, зрозумілі для кожного і кожної з нас відповіді на ці питання. Звати мене Сергій Зайцев, і найближчі 55, а може 58 хвилин я буду разом з вами і будемо говорити сьогодні про нормативні документи, які пов'язані з інклюзивною освітою. Допоки ви дивитеся на мої невеличкі регалії, я з вашого дозволу гляну праворуч. Тут зі мною ще один монітор, де я бачу і вітаюся разом з вами. Дуже приємно, як завжди, розумітися, що з нами вся Україна, і Донеччина, і Вінниччина, Одещина. Дуже приємно, звичайно, Полтавщина є представництво. Тому я вас вітаю. Дякую щиросердно, що ви, як завжди, тримаєте руку на пульсі цікавих подій. Ну і власне приємно, що така все ж таки, як завжди, аудиторія та, яка занурена, є і асистенти, заступники. Так, приємно також і Краматорська міська рада, так, пані Оксано, щиро радий вітати і здоровити вас. Колеги, сьогодні маємо 5 питань. Якщо раніше на вебінарі ми мали собі можливість трішечки по десь ліричні відступи, сьогодні з вашого дозволу буду вмикати свою тахілалію. Нагадаю, для тих, хто вперше дивиться і споглядає мене, це пришвидшений темп мовлення для того, аби встигнути за ці короткі 50 з гаком хвилин переповісти і розповісти ту тему, з якою я сьогодні звернувся до вас. Отже, як завжди, традиційно, перевірка зв'язку через афористичні вислови, і для нас з друзями на урок ми обираємо той афоризм, той вислів, який найближче, скажімо, розкриває нашу сутність. Постійно навчається, це рух до успіху. Неможливо знати все назавжди. Просто виробити звичку, розвиватися і отримувати задоволення від цього. Так, власне, має бути, бо освічена людина навчається і рухається постійно. Ви знаєте, сьогодні трішечки така провокативна тема з приводу власне бермудів, і я вирішив трішечки зануритися в таке поняття як сторітелінг і переповісти вам про бермудський трикутник. От я певен, що кожен і кожна з вас однозначно чули, бачили, знали про Бермудський трикутник і знають, що це дуже потаємне місце, міфічне, легендарне, де, ну, власне, це констатуємо факт, що протягом 100 останніх років загинуло близько 1000 людей і, власне, кілька сотень одиниць різної техніки, і літаки, і судна потрапили у трагічні катастрофи і також зникли. Але поруч з тим, ну, власне, люди, які чули про нього, але жодного разу з ним не стикалися, припускають, що це закрита зона, яку моряки і літаки обходять стороною. Насправді, друзі, це не так. Через нього з великою регулярністю літаки літають і плавають, власне, торгові судна і пасажирські в тому числі. От коли ви війдете у Вікіпедію, щоб почитати про Бермуди, то ви дізнаєтеся, що виявляється, це одна з найрозвиненіших країн, ну, власне, якщо ми можемо говорити про острівну державу, так, яка належить до Королівства Великої Британії, так? Але Вікіпедія вам видасть інформацію, що 65 тисяч на душу населення має внутрішній валовий продукт цієї острівної, власне, країни. Ну і ми розуміємося, що щось тут не так, так? Тобто виявляється, у такому страшному місці люди живуть прекрасно і посідають четверте, п'яте місце за рівнем життя у світі. Що ж не так? І от я до вас звертаюся з якими думками і в чому ж суть і мораль цього сторітелінгу. Що дійсно і наші інклюзивні бермуди для одних, на жаль, можуть стати трагічними, і людина може заблукати, загубитися і не зрозуміти суті цієї. А для інших, для тих людей, які зрозуміють
найнеобхідніше, зрозуміють шлях, пізнають його, звичайно, будуть щасливими, багатими і отримуватимуть задоволення від своєї роботи. Джим Велч сказав про роботу, до речі, що про правильну роботу, так що її потрібно знайти, полюбити, і, власне, якщо ви це зробите, вам ніколи не доведеться працювати. Тому, мої хороші, я вас запрошую в інклюзивну освіту в нормативних Бермудах розібратися з нею. Потрібно, варто, і це дасть нам ключ до наших з вами можливостей досягти певних результатів і не тільки як педагогу чи адміністратору, а власне і досягти відповідних результатів і дітям з особливими освітніми потребами, їхнім батькам, колегам, так, ну і власне цілому суспільству. На ваших екранах, по суті, я зобразив те, що мусить знати кожен, хто працює з дітьми з особливими освітніми потребами в умовах інклюзії. Цікаво, правда? 18 постанов кабінетів міністрів, накази їх Міністерства освіти і науки, їх 21. Листи міністерства – 7. 3 закони України, 4 методичні рекомендації, ну і, власне, 2 розпорядження Кабінету міністрів. Всього ми маємо в нашому інклюзивному трикутнику 55 нормативних документів. Ну і моє, звичайно, філософське і риторичне питання, бачу, пан Віктор дуже добрий знайомий наш, я радий вас знову ж таки вітати на моїх вебінарах, на моїх конференціях, ставить плюсик, ну дійсно 55, багато це чи мало? Звичайно, якщо зі здоровим глуздом до всього підійти, то 55 то, мабуть, забагато, тому що чи асистенту, чи адміністратору в епоху інформаційних цифрових змін володіти інформацією, володіти змістом дуже складно, так? І зрозуміло, що ми мусимо із оцього всього нормативної документації вибрати те, що є вкрай важливим, так? Тому не потрібно знати все, повторюся, потрібно знати необхідне. Тому сьогодні я, розглядаючи перше питання, говорячи з вами про оці нормативні бермуди і нормативну документацію, вибрав на моє глибоке переконання те необхідне, яке не тільки дасть можливість правильно організувати, зорганізувати інклюзивне навчання в закладі освіти, але і володіти достатнім інформаційним, нормативним, вже кілька разів повторював, інструментарієм для того, щоб розвиватися, не стояти на місці. Так? Перед собою ви бачите постанову Кабінету міністрів номер 545, це що стосується інклюзивно-ресурсного центру, все решта йде по закладам освіти, це наказ про команду супроводу, це фінансова підтримка з інклюзії держави, так, ну і звичайно, дуже цікавий наказ, він не дуже широкий у наших колах, а він, знову ж таки, більше стосується автоматизованої системи. Сьогодні ми будемо разом з вами говорити про ці документи, як вони взаємопов'язані одне з одним, як вони допомагають виставити, зробити цю вертикаль. І, власне, знову ж таки повторюсь, кожен і кожна буде володіти максимум інформації для того, щоб не потонути у наших інклюзивних бермудах, ну і, власне, почувати себе як справжнім автохтонним населенням на Бермудах і отримувати десятки тисяч дивідендів від своєї роботи і від себе в тому числі. Ну що, поїхали далі. Отже, перше у нас питання, воно стосується діяльності інклюзивно-ресурсного центру, все, що пов'язано із ІРЦ. Звичайно, я як директор комунального закладу свого не міг не витрати кілька хвилин свого часу і вашого в тому числі, щоб ви познайомилися із діяльністю ІРЦ. Насправді, звичайно, що вся інклюзія, і це зрозуміло і природньо з позиції нормативних документів, розпочинається з інклюзивно-ресурсного центру. Так, ви скажете, а де ж закон України про освіту, чи закон України про повну загальну середню, чи про дошкільну освіту? Так, це важливо, і якщо ви не знаєте, що потрібно читати, що потрібно робити,
Звичайно, треба дивитися, так, нам постійно в міністерстві про це говорить, що якщо там методичний лист десь вносить незрозуміння порівняно із наказом, наказ має вищу юридичну силу. Якщо ви не розумієте постанову, так, десь якийсь когнітивний дисонанс, будь ласка, читайте закон, так, який має вищу юридичну силу. Але коли ми говоримо про організацію інклюзивного навчання, ми говоримо в першу чергу про ІРЦ, тому що саме в інклюзивно-ресурсному центрі дитина з особливими освітніми потребами має отримати висновок. Власне, я намагався сьогодні не так акцентувати про інклюзивно-ресурсний центр, як те, що тут відбувається, як воно відбувається, і що саме ви, мої хороші, дорогі колеги, можете почерпнути з інклюзивно-ресурсного центру для того, щоб вибудувати індивідуальну освітню траєкторію, не тільки свою. Отже, як відбувається процес? Згідно з постановою Кабінету міністрів номер 545 від 12.07.2017 року, це наше положення про створення ІРЦ, що відбувається? Який алгоритм? Яка покрокова інструкція? Коли до нас з'являються батьки, вони до нас звертаються тричі. Першого разу це подача документів. Власне, вона відбувається через оту нашу з вами спільну автоматизовану систему. Зараз я її буду цитувати чи не на кожному кроці, але це вкрай важливо, і я хочу донести важливість її і розуміння, що без неї ми з вами аж ніяк не зможемо забезпечити якісно і ефективно інклюзивну освіту дітям з особливими освітніми потребами. Отже, подача документів, час перебування в ІРЦ близько 20 хвилин, де відбувається генерування заяви через автоматизовану систему, вніс внесення персональних даних, ну і власне ця зустріч відбувається без дитини. Як тільки це відбулося, батьки підписали заяву і згоду, розпочинається час опрацювання власне заяви, тих документів, які батьки принесли, і розпочинається 30-денний власне термін для проведення і видачі висновку. Крок номер два. Коли ми опрацювали ці матеріали, ми в межах дії правового режиму воєнного стану змушені за 7 днів звернутися від моменту подачі документів до моменту розпочинання комплексної оцінки. Особливо це стосується внутрішньопереміщених осіб, звичайно, в першу чергу ми їх беремо на комплексну оцінку. Так от, безпосередньо, крок номер два, чи заступник директора, чи практичний психолог, консультант інклюзивно-ресурсного центру відтелефонує батькам і запрошує на комплексну оцінку, на конкретний час, на конкретну дату, без будь-яких черг, коли батьки і дитинка з'являються у гарному стані, у гарному настрої, де чекають команда фахівців і відбувається проведення комплексної оцінки. Час проведення від 1 години до кількох може бути днів, залежно знову ж таки від того, який інструментарій використовують фахівці ІРЦ, і чи після першої нашої зустрічі, як то кажуть, не виникають додаткові питання, коли достатньо інструментарію і власне все гаразд з позиції самої комплексної оцінки. Третій крок це власне коли батьки після комплексної оцінки за знову ж таки попереднім запрошенням фахівця інклюзивного ресурсного центру з'являється вже в ІРЦ для того, щоб отримати власне термін 5-денний, і за 5-денний термін власне побачив колегу пані Наталія ІРЦ Білогірської селищної ради. Колеги, вітаємо, дуже приємно. Тому хвилинка емоційного відвантаження чи розвантаження від презентації. Перепрошую за свою слабкість. Отже, колеги знають, що власне батьки отримують 2 екземпляри на руки, знайомляться з ним і власне підписують його. Все це знову ж таки від комплексної оцінки до видачі мусить пройти за умов дії правового режиму воєнного стану не більше 5 днів. Ось така власне процедура за постановою Кабінету міністрів. Як я вже вам і говорив, основна моя задача не проповісти про те, як працює інклюзивно-ресурсний центр, а те, як ви можете, як практичний психолог закладу, як заступник директора з навчально-виховної роботи, допомогти батькам більш ефективно і якісно звернутися до інклюзивно-ресурсного центру. Вкрай важливо, за постановою Кабінету міністрів номер 545, а ви її також мусите, ну,
не те, що ви мусите, хоча б маєте в собі розумітися і використовувати у своїй діяльності, бо висновок інклюзивно-ресурсного центру перш за все говорить про те, що дитина з особливими освітніми потребами, якщо ми говоримо про ствердний результат. Що це значить? Отже, маючи висновок інклюзивно-ресурсного центру, заклад має можливість зробити закупку для корекційно-розвиткового обладнання, так, для, скажімо, зменшення освітніх труднощів того обладнання, і про субвенцію ми також про гроші розкажемо. Висновку ІРЦ і зазначені додаткові корекційно-розвиткові послуги, які корекційно-розвиткові психолого-педагогічні послуги, які дають можливість безпосередньо дитині знову ж таки допомогти в освітньому середовищі, вибудувати індивідуальну освітню траєкторію, зменшити дію тих освітніх труднощів, які зазначені в висновку. Що має ще, ми прописуємо у своєму висновку, це асистент вихователя, асистент вчителя, асистент дитини, також, власне, вони зазначені у нашому висновку, і саме завдяки цьому ми маємо можливість підтримати дитину з особливим, можливо, не більше правильно говорити, особу з особливими освітніми потребами, згідно із законом України про освіту. Адаптація, модифікація змісту навчальних предметів, самої програми, тобто, знову ж таки, ми своїм висновком підтримуємо дитину у її прагненні ефективно здобути освіту. За нашим висновком, інклюзивний клас, інклюзивна група відкривається. Знову ж таки, для цього ми поговоримо згодом, що ще потрібно, окрім висновку. За нашими висновками, у закладі освіти обов'язково розробляється ІПР для кожної дитини. Так, ну і, власне, індивідуальний навчальний план також має бути. Якщо ми поговоримо про слова, які на периферії написані, звичайно, що наш висновок в першу чергу направлений на подолання освітніх труднощів, соціалізація дитини з особливими освітніми потребами, підтримка – це створення команди супроводу, яка буде працювати разом з батьками, законними представниками і разом із фахівцями інклюзивно-ресурсного центру для того, аби більш ефективно, знову ж таки, розробити і індивідуальну програму розвитку, і інша зануреність, і методична підтримка, консультативна підтримка і так далі. Універсальність – це тут мається на увазі універсальний дизайн, так, і безбар'єрність закладу освіти. Тобто також, коли дитина з особливими освітніми потребами з'являється в закладі освіти, то безпосередньо ми маємо можливість створити і універсальний дизайн, і безбар'єрність закладу освіту, так, для того, аби знову ж таки зменшити особливі освітні потреби, тобто вплив цих особливих освітніх потреб на дитину. Ну і звичайно, це ресурсність, тобто створення ресурсної кімнати, можливо, ще й медіатеки плюс, так, це було б взагалі дуже здорово для того, аби і де місце було релаксації, рефлексії, коли дитина почуває себе не досить добре, так, або ж де надавати додаткові психолого-педагогічні послуги, або ж де можна проводити і групові форми роботи, надаючи універсальну підтримку не тільки особам з особливими освітніми потребами, але і іншим діткам в контексті роботи, чи то практичного психолога закладу, чи то вчителя-логопеда, скажімо, може бути і так. Отже, як ви вже зрозуміли, висновок ІРЦ має важливу роль, попри те, що він на першому етапі, ми завжди говоримо, рекомендаційний. Висновок ІРЦ є універсальним, не слід десь, скажімо, спутуватися про те, що якщо дитина на інклюзію не підходить, а обов'язково потрібно перенаправляти дитину ще раз на повторну комплексну оцінку, якщо батьки вибрали не інклюзивне навчання, скажімо, а вибрали педагогічний патронаж. Слід зазначити, і тут уже трішки згадаю закон України про освіту, стаття 55, не рекомендує фахівцям інклюзивно-ресурсного центру направляти батьків в конкретний заклад. Тому, звичайно, батьки або законні представники дитини з особливими освітніми потребами вибирають, куди і як їм рухатися, який заклад освіти, яку форму навчання, яка програма і так далі. Плюс тут же ж маємо і певну відповідальність від батьків. Так от, наш висновок, він є універсальним,
Тобто, мало того, що він має те, що в попередньому слайді я переповів вам, так, тобто маємо питому таку вагому підтримку, він є універсальним. Тобто він має можливість зараховуватися з нашим висновком на інклюзивне навчання, у заклад спеціальної освіти обов'язково. Також батьки знову ж таки мають повне право обирати той заклад, який вони розуміють, буде найефективнішим і найкращим. І наш висновок дає можливість зарахування до спеціальної групи чи до спецкласу. Так само маємо можливість без будь-яких труднощів. Висновок також підходить для цього. Ну і звичайно, я вже говорив про педагогічний патронаж і навмисне прописав, що складання ІПР для осіб з особливими освітніми потребами, які здобувають освіту за формою педагогічного патронажу, тут також важливо. Отже, віднедавна індивідуальна програма розвитку складається фактично скрізь, якщо ми беремо заклад загальної середньої освіти, тобто педагогічний патронаж, так, заклад загальної середньої освіти, але спеціальний, так, і інклюзивна освіта однозначно, так, це важливо, ми до цього часу, точніше, трішечки згодом повернемося. Отже, колеги, моя особлива освітня потреба дає мені можливість трішечки швидше ще говорити. Я вже знову ж таки перепрошую, в кого виникатимуть, повторюся, питання, будь ласка, рефлексуйте в чат. Я час від часу, якщо ви бачите, периферійним зором інколи головою поглядаю на все ж таки на чат, можливо, когось власне виникнуть питання з приводу того, про що я переповідаю. Отже, зарахування особи з особливими освітніми потребами до закладу освіти і індивідуальна програма розвитку. Наше питання номер два. Отже, що тут, на що треба закцентуватися? Батьки, законні представники, взявши рекомендаційний висновок інклюзивного ресурсного центру, прямують до закладу освіти, який він вибрав. Що потрібно зробити? Тут я посилаюся на 957 постанову Кабінету міністрів. Я не побачив там вихователів. Вибачте, якщо хтось є з закладів дошкільної освіти, дуже перепрошую, якщо професійна освіта також пропустив, то мої величезні пробачення, простіть мене вже про те, але здебільшого найлегше, найправильніше, найрезультативніше розповісти саме на закладі загальної середньої освіти. Так от, колеги, це друга постанова, власне, поруч із 530-ю постановою про порядок організації інклюзивного навчання в закладі дошкільної освіти. Це ще дві постанови, які дають нам можливість зрозуміти, як все відбувається. Перший крок ІРЦ, другий – це заклад освіти. Що робиться в закладі освіти? Батьки, законні представники пишуть власне заяву. І тут дуже важливо, я певен, можливо, ще батьки не відрефлексували і не відписалися в чаті. Я дуже прошу, ну, наскільки це може бути толерантним, з моєї позиції, про цей термін звучить лише в постанові 545 і по діяльності ЄРЦ. Так от, батьки, законні представники, і ми так в Полтаві намагаємося це робити, звертається до ІРЦ і обирають собі, власне, вже трошечки згодом заклад освіти не раніше, чим за 6 місяців, так, ми говоримо. Що відбувається, для чого це потрібно? Тобто, термін 6 місяців, давайте абстрагуватися так. Для того, аби якщо ви отримали висновок, ви звернулися до закладу освіти, заклад освіти мав шанс і мав можливість знайти і організувати вам якісне інклюзивне середовище. На жаль, чи на щастя, зрозуміло, що зараз йде війна, і треба собі свідомо розумітися, що ми мусимо максимально пришвидшитися. Але як тільки вона закінчиться нашою перемогою, ми повернемося до звичного руху, я сподіваюся, дякуючи Богу і Збройним силам України. Так от, я хотів би просто акцентувати увагу на те, щоб ми поважали одне одного і підтримували одного одного. Оця наша толерантна українська синергія, яка дає зараз можливість давати ворогу відсіч, дає можливість і працювати в інклюзивному середовищі, де діти з особливими освітніми потребами зараз опинилися в не найкращому стані, скажімо, відверто. Тому дуже важливо, щоб батьки завчасно, заздалегідь зверталися до закладу освіти, писали заяву, розповідали про висновки ЄРЦ, показували і були відвертими. Тільки відверто ми можемо досягти успіху. Тому крок перший – заява батьків законних представників. Далі зрозуміло, що без висновку інклюзивного ресурсного центру ніякої інклюзії не буде, ні інклюзивного класу, ні асистенту, ні додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових
Занять також не буде. Далі, на якому етапі керівник закладу освіти, видаючи наказ, приймає рішення про створення не тільки інклюзивного класу, але й створення команди психолого-педагогічного супроводу. Це ми будемо також більш детально згодом говорити про функції і хто входить у команду супроводу. Тому тут час я не буду гаяти. Зрозуміло, що команда супроводу створюється на кожну дитину з особливими освітніми потребами, вибудовує ІПР і розписує там індивідуальну стратегію розвитку дитинки з особливими освітніми потребами. Це крок номер 4. ІПР є для кожної дитинки і команда супроводу для кожної дитинки. Звичайно, що я трішечки так десь перебігаючи із 545-ї постанови Кабінету міністрів, сказавши, що ми прописуємо асистента вчителя. Насправді, подекуди от виникають, пам'ятаю, колеги по Україні задавали ці питання: от якщо ми не прописуємо асистента вчителя чи асистента вихователя, чи відкриється чи з'явиться така посада за замовчуванням, скажімо, не обов'язково прописувати в висновку ІРЦ. Так, звичайно, тому що в постанові 957 зазначається, що особистісно зорієнтоване навчання власне, ота індивідуальна стратегія якраз і вибудовується за допомогою асистента вчителя. Тобто ніде не написано і не прописано, що асистент мусить бути. Якщо висновку його нема, то асистента також не буде. Ні. Однозначно, 100% з відкриттям інклюзивного класу посада асистента вводиться за замовчуванням. І це вкрай важливо. Якщо колеги-асистенти мене чують, я зазвичай не тільки виступаючи на місцевому рівні на тренінгах, постійно намагаюся говорити про те, що асистенти вкрай важливі. Бо це є певним містком між родиною і закладом освіти. Тому асистенти вчителя, вони вкрай важливі. Вони, ну, власне, не буду відкривати всі карти по асистенту. Мої колеги згодом також розкриють функції під час дистанційного навчання. Тому слід просто зазначити, що асистент це половина успіху. Як казав Сковорода, хто добре запалився, той добре почав, а добре почати, то нам половину завершити. Це вкрай важливо. Індивідуальна програма розвитку, знову ж таки, який акцент на ній? Дуже важливо, і тут уже я говорю з позиції деякої інсайдерської інформації з приводу Державної служби якості освіти. От ті зауваги, які під час інституційного аудиту дають наші, ну, назвемо їх колегами, друзями із ДСЯО, вони говорять про те, що дуже однотипні виходять ІПРки. І це дуже прикро, бо це говорить про якусь певну шаблонність. Не тому, що ми не вміємо писати, так, а тому, що треба розібратися. І ми зараз сьогодні, друзі, з вами намагаємося випливти, так, використовуючи той мінімальний багаж постанов, наказів і рекомендацій для того, щоб хвацько давати відповіді на всі питання і працювати. Так от, що ми радимо, що ми знаємо? Команда супроводу, зверніть увагу, вже в третьому слайді з'являється, так, ІПР підписується всіма членами команди, одному з батьків, іншим законним представником учня та затверджується керівником закладу освіти. Розробляється, наголошую, не асистентом вчителя або практичним психологом. Дуже часто в нашому регіоні звучать саме такі зауваги, і от спілкуючись, мені дуже, ну, насправді прикро, що ми не робимо це в команді. Ну, можна в цій ситуації хіба що трішечки віджартуватися, що не дозволяйте робити асистенту вчителя всі помилки, давайте ще комусь зробити ці самі помилки. Так, тому що командою розробляється командою супроводу ІПР, і це важливо. Тобто кожен вносить свою лепту, і тоді виходить якісний продукт. Але ми мусимо розумітися, що для дитини з особливими освітніми потребами ІПР це, мабуть, другий офіційний документ після висновку, який допоможе покроково розписати індивідуальну стратегію його розвитку. Зона найближчого розвитку це і адаптація, це корекційні. Ну, власне, тут можна вже зачитувати з самого слайду. Отже, 2 тижні для організації. Ми прекрасно розуміємо, що команді супроводу насправді це дуже мало. Якщо би розписати правильно, і от в спецзакладах, до речі, команді психолого-педагогічного
консиліуму, дається місяць цілий для того, щоб вона розписала, ця команда людей розписала ІПР. Насправді, я б також рекомендував би, ну, наскільки я можу говорити, будучи на своїй посаді, ну, це мої роздуми, я завжди намагаюся бути відвертим із вами, друзі, і говорити те, що на моє переконання інколи глибоке має бути. Тобто дати команді, насправді, синергічно підійти до вирішення питання, і від цього, я думаю, виграють абсолютно всі. Далі, копія ІПР у разі відрахування переведення учня до закладу освіти, також питання геть проблемне, я намагався втиснути і дати відповіді на певні питання, які нас усіх хвилюють. Чи потрібно, наприклад, давати копію ІПР, якщо дитинка переходить в інший заклад? Так, потрібно. Ми відштовхуємося. Не бійтеся, якщо там ви десь щось... Ніхто не досконалий. Ніхто не досконалий. Я помиляюся із моєю тахілелією, із своїми наголосами, але питання лише тільки в тому, що я прагну розвиватися так само, як і ми, як і ви, як і ми всі, будучи тут і зараз, витрачаючи час, ви прекрасно знаєте і пам'ятаєте мою улюблену цитату, що у день, в який ви не дізналися нічого нового, минув даремно, тому це також мусить бути для вас певним підґрунтям. Тому копію ІПР потрібно видавати, щоб батьки мали можливість і певний час також розпочати працювати із дитинкою з особливими освітніми потребами, і заклад мав можливість працювати вже відразу. Двічі-тричі ІПР переглядається. Мені дуже приємно, що у Полтавській міській територіальній громаді всі заклади загальної середньої освіти, ну принаймні так вони мені говорять, і так ми з ними спілкуємося, говорять про те, що ми, попри те, що в 957 написано не рідше, чим двічі, всі тричі. І це правильно, це грамотно, коли ми проводимо моніторинг, коли ми розуміємося, які цілі треба вже прибрати, які поставити нові, а які треба роздрібнити за смарт-цілями, щоб це було працювало ще краще. Ну і, власне, 3 роки ІПР-ка, не забувайте, будь ласка, це також дуже важливо. І Державна служба якості освіти також на це акцентує увагу. 3 роки ІПР-ка зберігається в особовій справі учня. Це, що стосується ІПР, це, мабуть, найважливіше, що є також в 957-й постанові. Час невплинно втікає десь від нас, рухаємося далі. Синергічний підхід при роботі в команді психолого-педагогічного супроводу. Мабуть, така класична фраза, я її часто говорю, та й ви її 100% знаєте. Китайці з їхньою філософією, також для життя, вони говорять про те, що там, де у 3 одна мета, вони землю перетворять на золото. Там, де мета різна, вони золото перетворять на порох. Команда. Найцікавіше у слові чи абревіації КС – це команда. Це ті фахівці, які адміністратор обов'язково, практичний психолог, вчитель-дефектолог, якщо він є, вчитель-логопед, практичний психолог, класний керівник, запрошені, це зрозуміло, можуть бути і медична сестра, це можуть і соціальні працівники бути, це, звичайно, однозначно постійні члени, це асистент вчителя, ще раз наголошую про важливість його перебування в команді, і обов'язково батьки, законні представники, які в команді розробляють. Так, це дискутивно, кому сподобається, комусь не подобається, але там, де працює команда, ви ж знаєте, це не тільки позитивний результат, тому що я бачу так, а ми разом, от у нас зараз пише YouTube 120 колег разом зі мною, так, і з друзями, з Наваром дивиться, слухає. Так от, питання виключно в тому, що 120 ідей, якщо ми зараз, я попрошу вас щось екстраординарне, геніальне напрописати у чат, то ми матимемо 120 ідей, як подолати неспокій і почати працювати в нашій царині освіти і працювати більш ефективно. Тому команда, збір інформації про особливості розвитку дитини на етапах розроблення ІПР, визначення напрямів психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг згідно з висновком ІРЦ. Далі, надання методичної підтримки педагогічним працівникам з організації інклюзивного навчання. Тобто команда дозволяє своїм же, не дозволяє, надає підтримку методичну іншим педагогічним працівникам, які працюють в закладі освіти. Тобто я працюю з цією дитинкою з особливими освітніми потребами, як вчитель мови, української літератури, але я маю можливість надати підтримку на паралелі вчителю, який не працює з дітьми з особливими освітніми потребами. Але ми говоримо про те, як ставитися толерантно, як про недопущення дискримінації, мобінгу, булінгу і всього-всього,
новомодного, які ми слова вживаємо в контексті того, що ми можемо нашкодити дитині з особливими освітніми потребами, яка реалізує своє законне право на якісну освіту. Проведення консультативної роботи з батьками – це також можливо, щоб ми з ними, і не тільки асистент віч-на-віч залишався, але і команда супроводу спілкувалася консультативно, надавала допомогу не тільки тоді, коли зустрічаємося, а підпишіть тут, будь ласка, ІПР. Всяке буває, ніхто не досконалий, і так може також бути, і ми це прекрасно розуміємо, десь, можливо, і так потрібно зробити, тому що здоровий глузд, когнітивна гнучкість, все працюємо в ім'я дитини, і це мусить бути на першому місці. Але в команді консультуємо, і практичний психолог може вийти і поспілкуватися з батьками, вчитель-логопед, адміністратор, зрозуміло, асистент, ну також тут зрозуміло. Проведення інформаційно-просвітницької роботи в закладі освіти з метою недопущення дискримінації та порушення прав дитини. Це також команда супроводу бере на себе певну місію і відповідальність, бо так прописано в наказі, примірний, так, звичайно, примірне положення про команду супроводу, ніхто не говорить, що достеменно до титли треба виконувати, але там гарні розумні речі прописані, де команду видно на рівні 10 дітей, 10 команд, вони, звичайно, фахівці можуть повторюватися, створити одну мультидисциплінарну якусь команду, так, це також фацько, але ці люди також мусять консультувати, надавати методичну. У цьому якість надання послуг, розумієте, не окремі люди бігають десь пересікаючись, та я там в команді в того супроводу десь там. Тут дуже важливо триматися поруч за одним столом, пити чай і розумітися, що ми рухаємося в одному напрямку. Ось, ну і розроблення ІПР, зрозуміло, для кожної дитини. Зверніть ще раз увагу, і ІПР, і команда супроводу з постанови в постанову, з наказу до наказу, вони зустрічаються. І це важливо, бо це є вертикаль інклюзивна, і я намагався вам вибудувати її так само, що те, що ви чуєте, те, що ви бачите, для досвідчених педагогів, які 3-4 роки вже впроваджують інклюзію, це буде повторенням і заглибленням. Так, як мудреці Талмуду говорили, те, що ти повторив 100 раз, це не те, що ти повторив 101 раз. І це важливо пам'ятати, знати, повторювати. Для молоді, для тих, де досвід тільки-тільки розпочинається, чи колег з інклюзивно-ресурсного центру, бачу також в групі присутні, це дуже приємно, що ми підтримуємо таким чином, що ми бачимо, ділимося досвідом, і ми також показуємо свою діяльність, важливість її діяльності. Далі, в рамках наказу 609-го важливо розумітися про надання психолого-педагогічних послуг. Сьогодні не відбулася з особистого зустрічі, одна з мам хотіла завітати і запитатися, що робити тоді, коли, на жаль, через фінансові труднощі не надаються корекційно-розвиткові послуги, і ми про це будемо вже говорити на рівні їхнього закладу освіти і скрізь. Звичайно, є зараз проблеми, йде війна, і ми, на жаль, по різних причинах, незалежних від інклюзивного ресурсного центру чи інших обставин в закладі освіти, не маємо можливості, на жаль, 100% забезпечити корекційні заняття. Але ми говоримо про команду, чому я тут акцентую увагу. Все, що ми можемо зробити, ми, чуєте, не маємо, а мусимо зробити. Давайте зробимо це для наших дітей з особливими освітніми потребами. Ну, мені просто не хочеться, щоб було так, як оце, знаєте, якщо хто платить, ну, платить, значить я буду займатися. Не платить, практичний психолог в закладі освіти говорить, та ні, я займатися не буду. Насправді, команда супроводу створена для того, аби надавати і універсальну підтримку дітям з особливими освітніми потребами. Тобто, дитина з особливими освітніми потребами – це та сама дитина, яка навчається пліч-о-пліч в класі. Нічого там екстраординарного немає, ми беремо в груповій діяльності і адаптуємо, модифікуємо. Команда супроводу та ІРЦ у разі виникнення труднощів звертайтеся, піднімайте слухавку, не бійтеся написати листа, не бійтеся задати питання. Згадуючи китайців, я так само працюю за методою і всім того говорю, краще запитатися і бути дурним на 5 хвилин, чи не запитатися і бути дурним на все життя. Це також вкрай важливо і
краще, я знову ж таки повторюся, не бійтеся, коли про вас говорять, лякайтеся, коли про вас мовчать. Оце важливо. Тому ІРЦ неможливо все знати, і ми разом в купці доходимо спільних точок. Ну, знову ж таки, з власного досвіду, попри те, що у нас близько 30 закладів загальної середньої освіти, більше 10 закладів дошкільної освіти, це близько 40, знову ж таки, ЗО, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами в рамках інклюзії, то в нас, ну, не знаю, що вони про мене думають, да? Можливо, якщо я щось погане, то хай і поб'ють, коли мене там не буде, да, в цій кімнаті, але жоден заклад освіти не сказав про те, що ми не дійшли консенсусу в тому чи в тому питанні, розійшлися, почубилися і все. Доходимо до кінця і працюємо пліч-о-пліч разом, бо ми того варті, для того, щоб зробити якісне наше життя. Друзі, повітряна тривога розпочалася. Я дуже прошу, щоб ви залишалися в безпеці, і я сподіваюся, що наша сьогоднішня конференція буде завершена вчасно і буде все гаразд, і всі питання розглянуті до завершення. Ми працюємо далі, на все воля Божа. Команда супроводу та батьки формує та узгоджує з батьками розклад корекційно-розвиткових занять особи з особливими освітніми потребами. Відвертість, на моє переконання, може час від часу прилітати вам бумерангом, але це показує вашу рішучість і вашу силу як педагога, як керівника, як фахівця інклюзивно-ресурсного центру. Знову ж таки, ну, як там один герой у фільмі казав, моя справа сказати вам правду, але не змушувати вірити в неї. Тому так, мені здається, буде більш правдоподобно, хоча інколи залишаємося ми при своїх питаннях, але вони при своїх, але все одно, ж повторюся, дитина залишається при оцих психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послугах. Ще раз повторюся, чому я ці питання піднімаю і чому саме це ви бачите в слайді? Тому що зараз оці всі питання, вони є на часі, вони є актуальними, дзвонять, телефонують, і засідання команди супроводу зараз. І, на жаль, не вистачає індивідуальних грошей на індивідуальне корекційно-розвиткове заняття. Зводьте, будь ласка, 957 постанова. Звичайно, це, ну, можливо, неправильно буде, м'яко кажучи, 8 дітей різного рівня звести, але краще менше, де краще, щоб всі розуміли, що ви зробили максимум для того, аби забезпечити право дітей з особливими освітніми потребами на якісну освіту. Маємо час, поглядаю потихеньку, чи не з'явилося було питання, щоб я вас не образив, не давши відповідь на це питання. Я говорив про автоматизовану систему на початку, і зараз я хотів би акцентувати дуже важливо на це звернути свою увагу. Повторюся, в четверте, в п'яте, можливо, хтось тільки долучився, можливо, хтось не почув те, що я говорю. Автоматизована система, вона зараз націлена на те, щоб всі заклади освіти працювали в ній. Чи спецзаклад, чи заклад дошкільної освіти, чи заклад загальної середньої освіти. Ми свої висновки, такі, на жаль, чи на щастя, які вони є, генеруємо в автоматизованій системі. Весь документообіг проходить через автоматизовану систему. Все це регламентовано наказом МОН 20-го року 1353. Будь ласка, на слайді внизу подивіться. Автоматизована система та заклади освіти. Є там пункт 6, якщо не зраджує пам'ять, саме в цьому наказі, який говорить про те, що всі заклади освіти мусять працювати в автоматизованій системі. І зараз, знову ж таки, я говорю відверто, і це те, що все ж таки інколи і болить, і пече, тому що ми не можемо передати певні свої знання і вміння, лише допомогти вам, колеги, як виправити ці помилки. Автоматизовані системи, виходячи з цього наказу, обов'язково заклад освіти, перше, формує список дітей з особливими освітніми потребами, тобто є свій кабінет, і ви можете за допомогою номеру висновку, свідоцтва про народження, власне, ім'я, прізвище дитинки, підтягнути висновок інклюзивно-ресурсного центру. Тобто достатньо батькам навіть не приносити паперовий варіант, на якомусь етапі, це так собі фантазую, але скинути номер висновку або ж свідоцтва про народження і ім'я та прізвище, і, власне, автоматизована система дасть можливість уже підвантажити і висновок. Використовують висновки ІРЦ, тобто на другому етапі ви в PDF-форматі побачите для себе наш висновок.
Що в ньому написано і як його працювати. Навіть якщо батьки захочуть паперовий варіант десь там всередину поміняти, ось, а наш висновок через генерується, ще раз повторюся, через автоматизовану, знаю, що колеги деякі там брошурують його, завіряють печатками, ми цим не займаємося, це не прописано в нашій діяльності, тому що для цього є автоматизована система, і якщо батьки виправили навіть якісь там кількість КРЗ, то ви все одно це побачите через автоматизовану систему. Тому ми відверті, і ми це говоримо батькам, і ми говоримо це в закладах освіти. Далі. Саме через автоматизовану систему відбувається формування ІПР. І це ми робили з вами, колеги, гуртом на початку 2022 року, хто навіть в 2021 році в грудні розпочав формувати виїзні засідання, робити команди супроводу, фахівці ЄРЦ приїздили, встановлювали рівні підтримки, і ми підвантажували, був такий певний період, двомісяча, мабуть, з лютим включно, ми з вами до війни переходили на міжнародну класифікацію функціонування. Тому ми це зробили з вами пліч-о-пліч, як завжди, когнітивно гнучкими, і зробили те, що попросила нас зробити держава і Міністерство освіти і науки України. Далі, автоматизована система, формуємо ми ІПР. Власне, саме автоматизована система, далі я тільки не повертаючись до автоматизованої системи, дивлюся і на час, і поспішаю, так, але ще є мінімум 10 хвилин. Формують ІПР, індивідуальну програму на розвитку, завантажують протоколи, команди супроводу. Автоматизована система. До речі, ті 55 нормативних документів, про які я з вами говорив, якщо ви побачили джерело, то якраз я брав саме з автоматизованої системи. Мудрий не той, хто знає все, а той, хто знає необхідне, казав Пауло Коельо. Тобто раджу використовувати автоматизовану систему, навіть якщо ви практичний психолог чи педагог закладу освіти, в контексті підвантаження нормативними документами, підвищення фахової майстерності, розуміння де, що і як відбувається, велика кількість і методичних рекомендацій. Тобто це те, що дає нам змогу робити. Необхідне, як то кажуть. Отже, так виглядає скрін з автоматизованої системи, а так виглядає, власне, особистий, ну, до речі, може бути певні варіації, бо скрін робив ще у 22-му році, колеги робили, ми цього не бачимо, що це власне, так виглядає кабінет, власне, закладу освіти. Так от, ви бачите, так, на екрані, що створити ІПР і додати протокол. Протоколи ми додаємо або ж фотографуємо, PDF-формат здебільшого найкраще підходить, так. Генеруємо ми нашу з вами ІПР в автоматизованій системі. Це, знову ж таки, прописано у наказі МОН 1359. Знову ж таки, я натякаю вам про автоматизовану систему, як дебюрократизована цифровізація, так? Тобто зрозуміло, що треба якісь різь розбиратися, є певні недоліки, і про це треба також говорити, говорити треба вголос, щоб нас почули і звернулися до певними методичними рекомендаціями. Ми із директорами інклюзивно-ресурсних центрів України постійно, ну, принаймні це було до війни, так точно, пліч-о-пліч і розробляли рекомендації для автоматизованої системи, вносили певні пропозиції для міністерства і для розробників, і вони до нас, ну, здебільшого дослухалися і вносили ці правки. Також дуже приємно, що і ви матимете можливість працювати з автоматизованою системою. Отже, протоколи, в залежності від того, і кількість ІПР не регламентується кількісно, так як, власне, і в нас колеги інклюзивно-ресурсний центр знають про те, що і можуть підтвердити, що ми можемо генерувати вже 3-4 висновки на одну і ту саму дитинку з періодичністю, там, чи, ну, бажано, то, звичайно, при здоровому глузді, то через рік, як мінімум, треба це робити. Ну, або ж тоді, коли це потрібно. Тому я вас закликаю звернути на це увагу, почитати наказ 1353, бо він дозволить вам і уникнути проблем, якщо це буде Державна служба якості освіти, інституційний аудит проводити саме в контексті інклюзії. Ну і, власне, ІПР-ку, до речі, інклюзивно-ресурсний центр не бачить вашого онлайн-кабінету, не може вносити правки в ІПР, але ми в своїй автоматизованій системі бачимо, чи сформована ІПР, чи ні. Ще раз я повторююся, ну, ми з вами
чим мені подобається аудиторія чи колеги на урок, тому що тут люди приходять ті, які розвиваються. Я ніколи не говорю і не заграюся з вами, говорячи про те, що ви для мене інклюзивна еліта нашого краю, нашої неньки України, бо еліта – це ті, які живуть для інших, а не за рахунок інших. І це варто пам'ятати і варто знати про це. Фінансова модель, коротесенько зрозуміло, що гроші – це найболюче зараз, але треба розумітися всім абсолютно, що 88-ма постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку та умов надання субвенцій державного бюджету, місцевим бюджетам та надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ще один важливий документ, який дасть можливість і практичному психологу, і адміністратору, і батькам всім зрозуміти, як відбувається все. Ми перейшли з вами від фінансової моделі усім потрішки до фінансової моделі через саме рівні підтримки, через ступені прояву усім по потребам. Варіації, хто зацікавиться, хто, можливо, пропустив наші спільні проєкти з наурок, там, де ми говорили про рівні підтримки, будь ласка, також Сергій Зайцев на урок в Ютубі або ж на сайті на урок можна передивитися, підвищити ще раз фахову майстерність свою, поглибити знання з рівнів підтримки і з ступенів прояву. Багато дуже вебінарів ми записали з друзями, виключно для того, щоб ми максимально знали про інклюзивне середовище і про ті речі, як конкретно працювати з дітьми з особливими освітніми потребами і дистанційно, і змішано, і так далі. Отже, за рахунок субвенції, тут я хочу сказати, зробити акцент лише на два додатки. Перший додаток, це дуже важливо, бо в нас постійно проблеми з тим, що хто мусить надавати додаткові корекційні послуги, і які саме входять сюди, так, які оплачуються. Я вам вибрав найважливіші, так, це ритміка, розвиток, мовлення, ЛФК, це додаток номер один до постанови Кабінету міністрів 88 зі змінами та доповненнями. Кожного року вона змінюється, доповнюється, ну, є там певні нюанси по ній, не буду говорити, відводити, як то кажуть, в сторону річ свою. Отже, проведення, власне, надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових послуг, що визначені ВІПР особам з особливими освітніми потребами. Тобто, що ми прописуємо? Ми, як фахівці ІРЦ, рекомендуємо, а ви, колеги, в закладі загальної середньої освіти, в закладі дошкільної освіти, в закладі професійної освіти на рівні здобуття повної загальної середньої освіти також проводите і отримуєте фінансову підтримку. Ну, до слова, також був лист рекомендаційний нещодавно, можна також в автоматизованій системі переглянути його, там розписується і 144 гривні за кожне корекційно-розвиткове заняття, не виходить підвантажити і передати не в систему, що в цьому випадку робити, куди можна звернутися. Да. Дякую за питання. Рефлексую відразу. Підскажіть, будь ласка, з яких причин не виходить підвантажити ІПН дитини в систему? Тут питання філософське. Тобто, якщо ви заходите і працюєте з ІПР в автоматизованій системі, ви однозначно вже ІПР цю генеруєте. Тобто, вона вже там є і є її шаблон. Тобто, коли ви заходите, я трішечки повернуся, коли ви заходите у автоматизовану систему, ой, це я зараз хвилиночку, коли ви заходите в свій онлайн-кабінет, в автоматизовану систему, ви вже працюєте, якщо ви говорите про підвантаження, значить ви вже це робили рік тому. Так от, потрібно створити ІПР. І коли ви натиснете створити ІПР, у вас з'явиться шаблон ось такий, тобто шаблон ІПР, куди потрібно буде вносити дані. Далі ж безпосередньо ви його, коли ви внесли всі дані, а це дуже важливо, це є певний нюанс, про який я говорив, краще про це не було, потрібно було згадувати, але тим не менше, я скажу, що, на жаль, він не дає, тобто ця робота з ІПР зараз не має можливості підзберігати. Тобто, якщо одна людина внесла зміни, потім друга, потім третя. Тут треба вносити все відразу одним кпином, ну, власне, одним інформаційним потоком. Тоді, коли ви ці дані внесете,
ви мусите його зберегти і, власне, тоді згенерувати цю ІПР. Вам уже сама система згенерує. В разі, якщо це не відбувається, тобто ви вносите дані, але щось не відбувається, це означає, що вони всі дані внесли, або ж якась є причина і проблема з технічної сторони. Тоді ми зазвичай, у нас є людина, яка любить спілкуватися із службою підтримки, в них там зо 10 телефонів, подекуди вони там не беруть відразу слухавку, тому треба системно проявити терпіння і телефонувати, але це у службу підтримки. Зайдіть, будь ласка, на портал автоматизованої роботи, ну, ЄРЦ «Інклюзія», і там вам висвітиться в кінці сторіночки номера телефонів, які говорять про будуть говорити про саму службу підтримки. Вони вам допоможуть і скажуть. Тому оце такий шлях. Підвантажити вже не вдасться. Можна підвантажити буде тільки не може зайти в кабінет, служба підтримки не відповідає. Пані Ларисо, дивіться, тут питання виключно в тому, що кабінет, зайти в свій кабінет, ну зрозуміло, це надо логін і пароль. Логіни і паролі, зрозуміло, що це може бути відповідальна особа в області, вона може бути або при ресурсному центрі підтримки інклюзивної освіти, або ж при департаменті обласному. Тут треба також звернути на це увагу і безпосередньо звернутися до них, бо це може бути пов'язано з чим? Логін втрачений неправильно, пароль вносимо або що, або не зафіксовано щось на це. Ну, далі, знову ж таки, не відповідає служба підтримки. Ну, треба набирати. В нас нещодавно була така ситуація, ми щопонеділка, щоп'ятниці приймаємо конкретно зазначений час батьків на заяви. Так, оце про що я на початку говорив. І в нас не працювала ця система. Звичайно, ми відробили ще інший сценарій, коли приймаємо тоді ці документи, вносимо в більш зручний час, а батькам тоді даємо вже під час комплексної оцінки. Але тоді дзвонить, відтелефонує там заступник, є практичні психологи, дівчата ще знають, як, і телефонують допоки не візьмуть слухавку. Тому що тут питання в двох складових: або логін і пароль. Ми нещодавно з друзями, ну власне, перед тим як зустрічатися з вами, я трішечки продивився функціонал, звичайно. Тому з друзями заходили, все валідно працювалося, підвантажували, підводили власне підсумки по діяльності кабінету, то все було, все працювало. Пані Ларисо, ну треба все ж таки телефонуватися, шукатися. Або ресурсний центр підтримки інклюзивної освіти, це якщо по логіну і паролю. Колеги, закінчується час, на жаль, це не вебінар, і моя колежанка вже готова розповісти про асистентів педагога, про їхню діяльність, тому я, з вашого дозволу, завершую, говорю вам про те, що освічена людина – це та, яка знає, де знайти те, чого вона не знає, казав Георг Зімоль. Я, знову ж таки, шлю вам привіт із Полтави і говорю про те, що ми з вами, освічені людини, все не потрібно знати, потрібно знати найнеобхідніше. Дякую за увагу, бережіть себе і Україну, бо в нас іншої немає. Спасибі за активний фідбек. Ну, мабуть, буду з вами, на жаль, чи на щастя, прощатися. Па-па. Слідкуйте за новинами з Наурок і підвищуйте свою фахову майстерність із друзями. Ще раз повторюся, і курси Наурок, і Сергій Зайцев, вебінари Сергій Зайцев Наурок. Почуємося. Пока.